На трасі Луцьк-Львів відкривають відновлений міст над річкою Західний Буг. Більше як 2 роки тому, у травні 2021-го, міст поблизу села Гайок обвалився. Сьогодні будівельні роботи на мостовому переході завершені, і ділянка автошляху знову буде доступна для проїзду легкових автомобілів та громадського транспорту. Вантажний транспорт об'їжджатиме ділянку, поки будівельники не влаштують верхній шар асфальтобетону.